490 років. Майже півтисячоліття живе, працює і розвивається рідна Балта. День народження міста – свято як кожного його жителя, так і гостя. Балта радо зустрічає кожного веселими каруселями, виставками, розвагами та пригощаннями. Являючись центром Балтської об'єднаної територіальної громади, місто цього року відзначає свято у великому, широкому колі друзів та гостей з України та Європи. З міста Туком з Латвії, із трьох міст Польщі – Домброво-Тарновська, Щецина та Лемборка. W imieniu wszystkich mieszkańców Lęborka z Polski chciałbym pozdrowić wszystkich mieszkańców Bałty. Z burmistrzem, panem Mazurem, Sergiejem znamy się od 2 lat i próbujemy doprowadzić do porozumienia, w którym moglibyśmy wymienić młodzież szkolną, kulturę, sport, rekreację po to, żeby nawzajem się poznać, wymienić wzajemnie doświadczenia, poznać się lepiej. Чим більше років Балті, тим красивішою та молодшою вона стає. Справжнім подарунком місту стало народження 3 немовлят саме 7 жовтня. Святкували разом із рідним містом та матусями день народження Балти і наймолодші його мешканці, витанцьовуючи вальс в дитячих візочках. Вже традиційно Балта розпочинає урочисту частину свята з патріотичного флешмобу, до якого готуються всі. І розпочали яскравий музичний виступ наймолодші жителі Балщини – вихованці дитячих садочків. Okay.
Україні, в громаді Балтській ми зростаємо і наше місто прославляємо, бо ми – твоє продовження. Балто! Це золоте, а землю тішать промені осінні. О, місто рідне, я люблю тебе. Всі вулички маленькі, незрівнянні. Моя колиско, мій дитинство світ. Свої тут ранки перші зустрічали. Каштани горді і весняний цвіт. Для нас такі ви рідні стали. Вітаю вас, дорослі й малюки, зі святом міста, що для нас єдине. Бажаю вам здоров'я на роки, щастя і миру кожному в родину. Доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня, земляки та гості нашого свята! День міста – це свято всіх, для кого Балта стала долею, хто народився і виріс тут, хто приїхав і залишився назавжди. Тільки в своєму місті людина може так близько спілкуватися з природою, розуміти її душею.
Сьогодні наше прекрасне, величаве місто святкує свою 490-ту річницю з дня народження та 93-ту річницю створення Балтського району. З цим знаменним днем та з цією ювілейною датою нас вітає Україна! Усім прийдешнім поколінням треба знати та пам'ятати, що кожна частинка всього, що нас оточує в місті, це наслоєння століть історії, початок якої закладено в далекі часи. Усі досягнення, якими багате місто, складаються з щоденної праці, знань і талантів його мешканців. З великою любов'ю та гордістю ми дивимося сьогодні на нашу Балту. І всі ці зміни відбуваються завдяки чіткому керівництву та злагодженості нашої громади. Тож ми запрошуємо на сцену керівництво міста та району, а також запрошуються наші шановні гості. Кшиштоф Качмарський, бурмістр міста Домброва, Тарновська, Польща. Марек Копія, віце-староста Домбровський, Польща. Мар'ян Кужидло, секретар міста Лемборка, Польща. Мер міста Щуцин Анжей Гошкович і Андреш Бекер, Волгограда міста та зміни Щуцин. Модин Лівінш, депутат Думи Токумського краю Латвія. Юрій Рудковський, капітан судна спеціального призначення «Балта». Лунгу Віктор Васильович, начальник управління Одеської обласної ради з майнових відносин. Паровик Сергій Михайлович, голова Любашівської районної ради. Депутати Одеської обласної ради. Петровський Сергій Олександрович. Садовник Анатолій Анатолійович. Лазаренко Михайло Дмитрович. Діоганов Ігор Юрійович. До привітального слова запрошується міський голова Сергій Мазур. Дорогі балтяни, шановні жителі Балтської міської об'єднаної територіальної громади, дорогі гості, шановні депутати, я від щирого серця хочу привітати всіх вас з нагоди 490-ї річниці. З того моменту, коли на нашій Балтській землі почали жити люди, почалася історія, яка змінювалася десятиліттями, століттями, яка формувалася через польську історію, через турецьку, через тодішню Російську імперію і сформувалася в рамках сучасної незалежної нашої України. Ми сьогодні з вами на порозі того періоду, коли в країні йде реформа. Рік тому розпочалася реформа і на території нашої Одещини, і на території нашого Балтського району. Ми всі спільно створили громаду, ви підтримали курс змін. Я від щирого серця хочу подякувати вам за те, що ми зробили. Я хочу подякувати всім вам за щоденну кропітку працю. За тих, хто сьогодні виховує дітей, хто їх навчає, хто займається культурно-просвітницькою роботою, хто займається медичною справою. Особливі слова вдячності бізнесу, сільськогосподарському, торгівлі, промисловості, сфері послуг, хто своєю щоденною працею
примножує багатство нашої балтської землі, розвиває свої підприємства, формує достаток та благополуччя наших балтян. Сьогодні наша країна другий рік на стадії війни. Ми кожен по-своєму вкладаємо свою роль у нашу спільну велику перемогу. У перемогу людяності, добра і миру, в що ми всім серцем віримо, сподіваємося і надіємося. Хочу від щирого серця подякувати всім за те, що ми намагаємося зробити так, щоб був гарний відпочинок. Адже наше місто і наші села прикрашаєте ви своєю людською працею, своєю любов'ю до нашої балтської землі, своїм відношенням і шаною один до одного. Я щиро всіх вітаю з нагоди святкування. Хочу побажати всім і кожному міцного здоров'я і добра, затишку і благополуччя. Нехай в сім'ях царить любов і достаток. Нехай будуть здорові батьки і щасливі діти, щоб всі ви жили краще, щоб на землі нашій українській настав мир і щоб все було гаразд. Адже ми, українці, ми, балтяни, цього заслуговуємо. Зі святом всіх, дорогі земляки! Шановні земляки, на Балтщині живуть і працюють гідні люди. Тому вперше в цьому році впроваджено почесне звання «Гордість громади». Гордістю громади 2016 року визнані учениця 9 класу навчально-виховного комплексу Балтська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 2 гімназія Батуля Аліна Сергіївна. Третє місце в обласному етапі 6-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. Місію нагородження грамотами та почесними відзнаками Одеської обласної ради виконали депутати обласної ради Сергій Петровський та Михайло Лазаренко. Нагороджуються почесною відзнакою Одеської обласної ради Венжик Сергій Олександрович, голова сільськогосподарського багатофункціонального кооперативу «Зірка». Почесною грамотою Одеської обласної ради нагороджується Васильєва Наталія Васильівна, староста сіл Оленівка Мошняги Балтської міської ради. Керівник самодіяльного вокально-хорового колективу «Переймяночка» Голімбієвський Станіслав Анатолійович. Начальник цеху номер 3 приватного підприємства «Балтська швейна фабрика» Гусєва Олена Леонтіївна. Голова мікрорайону номер 27 міста Балта – Желіховська Олена Сергіївна. Цінним подарунком, наручним годинником Одеської обласної ради нагороджується вихованець відділення дзюдо комунального закладу «Балтська дитячо-юнацька спортивна школа» Кіндюк Володимир Андрійович. Розпорядження підписав голова Одеської обласної ради Анатолій Ігорович Урбанський. Розпорядження Балтської міської ради про нагородження почесною грамотою та цінним подарунком за сумлінну працю, вагомий професіоналізм, значний особистий внесок у соціально-економічний та культурний розвиток Балтської громади та з нагоди 490-річниці з дня заснування міста Балти почесною грамотою Балтської міської ради нагороджується Вадатурський Вадим Георгійович, секретар громадської молодіжної організації «Молодь за реформи Балтщини».
Тревіцький Володимир Іванович, голова фермерського господарства Вербиченька. Директор Кармалюківського сільського будинку культури Лисаковська Ольга Іванівна. Начальник Кармалюківського господарства громадської організації Військово-мисливське товариство «Південь» Орлик Сергій Іванович. Заступник директора навчально-виховного комплексу «Балська загальноосвітня школа перших, третіх ступенів номер 2 гімназія» Сокол Тетяна Дмитрівна. Лікар загальної практики сімейної медицини Балської міської амбулаторії Терлецька Тетяна Іванівна. Фізична особа-підприємець Юрковська Юлія Олегівна. Голова громадської організації «Центр східної культури і мистецтво миру» Яценко Юрій Васильович. Колектив благодійної організації «Життя». Цінним подарунком, наручним годинником Балтської міської ради нагороджується Зайцева Ніна Миколаївна, ветеран педагогічної праці. Білик Олег Іванович, офіцер командного пункту військової частини А-2395, молодший лейтенант, учасник антитерористичної операції на сході країни. Командир автомобільного взводу автомобільної роти підвозу пального та мастильних матеріалів військової частини А-1559, учасник антитерористичної операції на сході країни. Шановний Мазур Сергію Сергійовичу та шановна громада міста Балти, вітаю вас із 490-річчям заснування вашого славного міста. Маленьке місто з великою історією. Так можна сказати про Балту, розташовану на півночі Одеської області, на річці Кодима. Почалося все з невеличкої турецької фортеці, містечко навколо якої пережило чимало війн та набігів, а у 1776 році отримало Магдебурзьке право. Зберігають славетну історію Балти визначні пам'ятки, зокрема, Православний собор, Старообрядницькі церкви, Польський костел, будівля педагогічного училища, замок 18 століття, будівлі колишнього монастиря. Балтська об'єднана територіальна громада з центром у місті Балта є однією з найбільших в Україні, до складу якої увійшли 28 населених пунктів. Зазначене свідчить про активну участь міста у впровадженні реформи з децентралізації влади. Усі досягнення, які сьогодні демонструє Балта, це клопітка щоденна праця громади, адже кожен відчуває себе членом великої спільноти, яка об'єднана любов'ю до рідного міста. Громада дбайливо береже місто для нащадків, дбає про його культурний та економічний розвиток. Бажаю жителям Балти міцного здоров'я, родинного щастя, віри, любові, добробуту, а вашому місту – щасливих подій, культурного, економічного, соціального розквіту. З повагою, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. 7 жовтня 2016 року. Слово надається бурмістру міста Домброва-Тарновська Кшиштофу Качмарські. Сергій сказав, говори по-польськи. Będę mówił po polsku. Szanowni gospodarze, drodzy goście, drodzy mieszkańcy Bałty. Ми дуже раді, що маємо можливість бути присутніми на вашому святі уже вдруге. В zeszłym roku powiedzieliśmy, że się poznajemy i w ciągu roku podpiszemy umowę o współpracy. Dzięki waszemu burmistrzowi Сергієві Мазурові. Дякуючи меру міста Балта, умова про співпрацю місяць тому була підписана. Ваша делегація була в нашому місті на святі в Домброві Тарновській. Був Сергій. Був Сергій Мазур. Був пікний зеспіл «Гвяздечка». Був прекрасний колектив «Зірочка»,
który dawał przepiękne występy. Jaki duży, prekrasny występ. Nasza Dąbrowa zakochała się w waszym zespole. Nasza Dąbrowa zakochała się w wasz kolektyw. Myślę, że to jest dobry początek współpracy. Думаємо, що це і є початок нашої співпраці. Балти і Домброви Тарновської. Балти та Домброви Тарновської. Балти і Щучина, який теж підписав умови співпраці. Балти та Щечина, який також підписав умову про співпрацю. Певні, również і Лемборка. І також Лемборка. Це три делегації, які сьогодні присутні на святі, і дуже, ми дуже раді, що можемо святкувати разом з вами. Ваш мер говорить дуже багато про вступ до Європи. Він часто буває в Варшаві, в Кракові, в Домброві, в Щечині, в Лемборку. Це все говорить про те, що він слідкує за тим, щоб краще було, коли Україна війде у Європу. Serdecznie wam życzymy tego, żebyście byli w Europie i razem z nami. Бажаю вам всього найкращого з приводу свята. По-перше, спокою. Здоров'я. Здоров'я. І всякої помисності. І благополуччя. Всього хорошого. Всього найкращого. З нагоди свята вас вітає голова Балтської районної ради Олексій Пантелєєв. Добрий день, дорогі земляки. Уважаемые гости, коллеги, друзья. Рад приветствовать всех, кто присоединился сегодня разделить вместе с нами радость праздника. Балты отмечают свой юбилейный день рождения. Наш город и район – это доброта и сердечность. Это трудовые подвиги старшего поколения. Балтщина – родина многих талантливых и трудолюбивых людей. Именно вы, балтяне, создали наш город таким, каков он есть сегодня. Поэтому день рождения – это возможность еще раз сказать спасибо всем, кто вложил в его развитие свой труд и талант, сохранил и приумножил лучшие традиции, смело строит и воплощает новые планы. Год от года наш город меняется и хорошеет. Ремонт тротуаров, дорог и дворовых территорий районного центра принял масштабный характер. Год от года наш город меняется. Наши с вами общие усилия направлены на то, чтобы в Балтии районам было удобно и комфортно жить всем. Маленьким и взрослым. Это наш общий дом. Здесь должны быть созданы все условия, чтобы каждый его житель мог получать хорошее образование, выбрать свой профессиональный путь, создавать семьи, растить детей. И делать все это с любовью, с верой в собственное достоинство и собственные силы. Наш город – это мы сами. И наше отношение к нему – это отношение к собственной истории. Дорогие друзья, спасибо вам за любовь к родному городу, бережное отношение к истории, участие в его судьбе. Одинаково ценны и заслуживают большого уважения любые проявления вашей заботы о Балте. Обустройство клумб и детских площадок во дворе или ответственная работа на предприятиях. Каждое ваше дело, направленное на благо нашего города, значимый вклад в его развитие. Поздравляю наш город и район, всех, кто здесь живет, с днем рождения. Медалями голови Балтської районної ради за заслуги перед Балтщиною, за героїзм та мужність, патріотизм та силу волі у боротьбі за цілісність та свободу нашої держави нагороджені учасники бойових дій у зоні антитерористичної операції. Почесними відзнаками голови Балтської районної ради за багаторічну плідну працю, значний особистий внесок у соціально-економічний розвиток району було нагороджено працівників різних сфер діяльності району. Thank you.
надається віце-старості Мареку Копі, Польща. Шановні Państwo, dziękuję, że tak licznie zgromadziliście się tutaj dzisiaj. Szanowni Państwo, dziękuję, że сьогодні так дружно прийшли сюди разом. Obydwa narody dzieli wspólna historia. Остання історія, остання інтеграція з Євросоюзом позволила нам ще споткати з вашим бурмістром Сергієм Мазурем. Дозволено нам зустрітися з вашим мером Сергієм Мазуром, який відкрив кордони та заклав дружні стосунки. Так почалася наша співпраця з спільної історії. Дякуємо Сергію, що подружився з нами і почав співпрацювати. Завжди можете сподіватися на нашу дружбу, співпрацю. Дякуємо вам за те, що хочете співпрацювати з Польщею, з Європою. Поздравляю Балте, поздравляю всім. Дякую, що так лічно, що ще тут прибули. Thank you very much. Дякуємо, що хочете так співпрацювати з нами. Вітаю вас. Столад. Вас вітає депутат Думи Тукумського краю Модріс Лієпінш, Латвія. Мені кажеться, перевод латвійський на український не буде, тому я буду пару слов по-русски. Хочу сказати здравствуйте, жителі Балтан. Привіт вам із Латвії. Привіт вам із город Тукумс. І поздравляємо вас этих городских больших праздников. Большое спасибо вашим мэрам, который предлагал нас посмотреть вашу красивый город, встречать с вами. И желаем вам стать самый богатый, самый красивый и самый счастливый город в мире. Спасибо вам. До привітального слова запрошується депутат обласної ради Сергій Петровський. Здравствуйте, уважаемые земляки. Здравствуйте, уважаемые жители города Балты, жители Балтского района. Я приветствую всех гостей, и иностранных гостей, и депутатов Одесского областного совета. Мне очень приятно сегодня присутствовать на этом празднике. Я очень много времени в детстве проводил в Балте, и мне отрадно видеть, что сегодня Балта изменилась. И она изменилась благодаря вам, благодаря каждому из вас, благодаря вашему труду, благодаря вашему усердию. Я хочу вам в вашем труде и в процветании города пожелать всего самого наилучшего. Я сегодня вижу очень много улыбок взрослых, улыбок детей. Это замечательно, значит, у вас хорошее настроение. Значит, Балта растет и расцветает. Появляется множество детей, и у Балты большое будущее. Я хочу поздравить вас сегодня с юбилеем. Это день рождения не только у города и у района, это день рождения у каждого из вас. Я хочу вам пожелать здоровья, я хочу вам пожелать всего самого наилучшего. Я хочу пожелать вашим детям успеха во всем. Пусть они поднимают и развивают замечательный город Балту. С праздником вас, всего вам самого наилучшего. С юбилеем нас вітає депутат Одеської обласної ради Анатолій Садовник. Шановна громада міста Балти. Это все, что я знаю на украинском, но я буду говорить на русском, мне так удобнее. Я вас поздравляю с вашим праздником. Если есть такое понятие «щирі українці», так это сегодня вы. Поверьте мне, я бываю не только в Одесской области, я бываю часто по Украине. Я вижу, как происходят реформы, как меняется страна в это тяжелое экономическое, политическое время, военные действия. И мне всегда очень приятно находиться здесь, в Балте. Почему? Потому что весь тот потенциал ваших реформ, преображений и все, что происходит у вас, это та энергия, которую вы вложили в вашего руководителя, в вашего мэра, и он пытается делать действия. Пытается, я не буду рассказывать о его дальнейших перспективах и планах и все остальное, вы сами это видите, все эти преображения. И они только ведут к лучшему.
от себя лично, от главы областной рады и от всего депутатского корпуса мы хотели бы отметить его энергию, его потенциал, его работу. Его работа, она только связана только с вами, поверьте мне. Я, как председатель комиссии по здравоохранению и социальной политике, я прекрасно понимаю и ту работу, которую он делает, и насколько он сопереживает вот за жителей каждого члена вашей громады. Я не знаю, насколько у него хватает энергии еще общаться с иностранными партнерами, везде бывать, и в Польше, и в Латвии, и в Штатах, и в Киеве, и в Одессу еще заезжать. Но тем не менее, дай ему Бог здоровья вместе с вами и долгих лет процветания Балти и всем жителям. Я вам этого желаю, и от областной рады мы вот такую вот маленькую відзнаку хотели бы вручить ему и пожелать всего самого-самого хорошего. Дорогі друзі, це все ваше, тому що ну, я не люблю, ви всі знаєте, я не люблю ці всі оди. Це є наша з вами заслуга. Вона буде стояти на першому поверсі в Балтській міській раді, тому що наші спільні результати і наші перемоги – це є ви, а наші проблеми, якісь маленькі негаразди – це є сьогодні система управління, за яку ми готові відповідати і спільно змінюватися, але спільно з вами. Дякую вам за нагороду. Вас вітає народний депутат України Амельченко Василь Васильович. Шановні земляки, я сьогодні, завдячуючи керівництву вашої громади, повернувся у місто своєї юності. В 1982-84 роках я проходив військову службу тоді ще в лавах радянської армії в вашому славному місті. Дякую вам. Ви є частинка теж, скажімо, сьогодні моєї душі, мого серця. Шановні друзі, свято в непростий час. Розуміємо, що дуже багато сьогодні у вас претензій і до депутатів Верховної Ради в тому числі. Але як можемо, намагаємося підтримати наше військо в першу чергу. В другу чергу сьогодні, ви знаєте, Балтська об'єднана громада була першою із перших тих 159 громад, які вже в цьому році в Україні продемонстрували, що Україна має бути отака самодостатня, об'єднана, і не витрачати кошти на утримання чиновників, а рознаправляти їх на благоустрій, на розвиток комунального господарства, на освіту, на медицину, на соціальний захист. І у вас це виходить. Бо сьогодні керівництво громади робить все, щоб покращити ситуацію. І саме тому вчора відбулося засідання нашої фракції, Радикальної партії Олега Ляшка. І Ляшко сьогодні доручив мені приїхати і сказати, що я хочу замітити, що кожна фракція Верховної Ради, кожна, слава Богу, ви за всіх голосуєте, має ресурси, які має направляти на громаду. І ми прийняли рішення 1,5 мільйона із нашого ресурсу наступного року в новому бюджеті, бо я працюю першим заступником голови бюджетного комітету, направити на розвиток громади. А ви, і депутати, яких ви обрали, приймуть правильне рішення, чи то техніку будете придбати. Я тільки повернувся з комунального господарства. Воно оновлюється, воно відроджується в місті. Попитайте у поляків, де ви ж там часто буваєте. Заїжджаєш, і все красиво. І трава, наче, не така, і все воно так, наче, як має бути у нас. Тому, беручи приклад, напевно, із-за кордону, Сергій Сергійович сьогодні все робить, щоб місто Балта було красивим, процвітаючим, і щоб про нього приїжджали з усього світу, і пишалися, і знаєте, це візитна картка України. Перша залізниця була Одеса-Балта і перша громада балтська, яка об'єдналась в Україні. Це дуже символічно. І тому я сьогодні, незважаючи на нелюбов Сергія Сергійовича до подяк і нагород, я все ж таки хочу подякувати від імені нашої команди, що ви сміливо першими ідете на об'єднання громади. І ми тому і підтримуємо саме балтську громаду, тому що бачимо саме в цьому процесі децентралізації майбутнє України. Сергій Сергійович, від нашої команди, від нашого лідера вам подяка всій вашій громаді.
Дякую. Я думаю, у нас буває така можливість попадати на комітети Верховної Ради. І дай Бог, щоб до кінця року нам всі політичні партії дали такі подяки. Я їх візьму. І разом з бюджетними призначеннями. Будемо за закритими дверима говорити, щоб люди не займалися великою політикою, а займалися реальними справами на благо наших людей. Дякую. Вітання. Хай процвітає Балтська громада. Олександр Токарчук, голова обласної організації Радикальної партії Олега Ляшка, виконав місію нагородження всіх творчих колективів дошкільних, шкільних та позашкільних навчально-виховних закладів міста та району. Обласної ради з майнових відносин Лунгу Віктор Васильович. Дорогі жителі Балти, дорогі жителі одної з самих больших в Україні об'єднаних громад, я вас хочу поздравити з цим світлим і теплим праздником. Сьогодні на самом деле на вас смотрит вся страна, на вас равняється большинство городов України, потому что у вас сегодня реально видно продвижение вперед. У вас сегодня ремонтируются дороги, у вас сегодня ремонтируются детские сады, школы, больницы, районные, городские. И это все благодаря вам, все благодаря вашему опытному, профессиональному руководителю города и громады. Я от имени аппарата областного совета хочу вас поздравить с этим праздником, пожелать вам самого хорошего, доброго, теплого, уюта в ваших домах, процветания, приумножения и дальнейшего развития только вперед. С праздником вас всех! С ювілейною датою вітає секретар міста Лемборка Мар'ян Кужидло, Польща. Пане бурмістрю, дорогі гості, шановні мешканці міста Балта, спільно з делегацією з Польщі, з міста Лемборка, bardzo gorąco i serdecznie dziękuję za zaproszenie. Разом з делегацією з міста Лемборка дуже щиро дякуємо за запрошення. Зустрічаємося з паном мером тільки 2 роки, але це дуже приємно і дякуємо за запрошення, за такий приємний, за приємну зустріч зі сторони всього міста. З приводу 490-ї річниці міста Балта хотів би привітати місто з днем народження та побажати здоров'я, щастя та благополуччя. Добробиту і покою. Думаю, і не тільки я так думаю, що Україна в Європі завжди була і буде. Всього найкращого. Словами вітання до вас звертаються мер міста Щучин Анджей Гошкович і Агнешка Бекер, голова ради міста Татміни Щуцин. Шановний пані бурмістрю, шановні гості, дорогі мешканці Балти, jestem tutaj już trzeci raz. Miałem okazję być w pierwszy raz w 2013 roku. Я вже тут знаходжусь третій раз і вперше був в 2013 році. Як досконало віче, то це був час ще до війни, і мушу зауважити, що Україна змінилася. Ви є дуже прекрасним народом, і це ми можемо бачити на такому святі міста Балта. Але те, що показали в Доброві, Тарновській і в Щечині,
то було щось незвичайне, і за що вам дякуємо і просимо про таку річ. Народ український змінюється цей час. Зміняйтеся позитивні, але пам'ятайте, ви є дуже позитивним народом, і з часами змін не забувайте, що ви є дуже позитивним та щасливим народом. А Унія Європейська, якщо подійме таку децизію о прийнятті України в своє шереги, набенде чудовний дар в постаті народу розпіваного, народу усміхнутого, веселого, людей позитивних. Від всього серця бажаємо, щоб рішення про вступ України до Європи прийнялося якнайшвидше. Заказі вашого свята, хотілися ми спільно з панією Przewodniczącą Ради Міської. З приводу свята бажаємо вам всього найкращого та бажаємо, щоб мер міста Балта, так як і всі інші, був одним з впроваджаючих Україну в Європу. Kiedy wyjeżdżałam tutaj do Bałty, zostawiłam moje małe dzieci w domu i małe dzieci zapytały się: mamo, dlaczego tam jedziesz? Przecież tam jest tak daleko. Коли виїжджала до Балти, то і зоставила вдома маму та дітей. Мої діти запитали: чому ти так їдеш далеко? А я їм відповіла: ponieważ. А я їм сказала, тому що мер міста є дуже гостинний і мешканці міста також є дуже гостинними. Я їду вчитися лекції любові до народу. Лекції патріотизму. І пожичить вам всього доброго, щастя, радості і милості для вас всіх. І побажати вам щастя, кохання та радості для всіх. Поздравляємо вас дуже, дуже сердечно. Вітаємо сердечно, панство. До мікрофону запрошується бронзовий призер Паралімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро з фехтування, активний учасник міжнародного спортивного фестивалю «Балтське літо» Олег Науменко. Здравствуйте, друзья! Здравствуйте, жители этого прекрасного города! От всей души хочется поздравить вас с днем рождения. И, как вы знаете, совсем недавно в Рио-де-Жанейро проходили Олимпийские и Паралимпийские игры. И когда мы возвращались, я только вчера вернулся с Киева, когда друзья услышали, что я еду в город Балту, они передавали всем вам огромный привет. Многие не только слышали о этом прекрасном городе, но и здесь бывали. Благодаря, все вы знаете, проходит фестиваль «Балтское лето». Спасибо организаторам, спасибо братьям Соколовым, которые организовывают это прекрасное мероприятие для людей с ограниченными возможностями. Ну и, конечно же, мэру города Мазуру Сергею Сергеевичу. И мы вот от команды подписали нашу брошюрку. С днем рождения! Гарний ще один подарунок для всіх нас. Я точно знаю, що ми будемо системно і стабільно працювати, завжди буде результат. Ми більше 10 років проводимо на своїй балтській землі чемпіонат спортивний, 3-5-денний для людей з різними вадами здоров'я. Але це сьогодні приклад мужності, приклад патріотизму і сили духу. І багато хто, і сьогодні Олег, часто були у нас і нещодавно на світовій арені в Ріо-де-Жанейро представляли нашу Україну в такому форматі розширеному. Ми раді тому, що ми приклали свою маленьку роль і свою маленьку складову для вашого загартування, для вашого щорічного відпочинку на нашій балтській землі і для того, щоб Україна вперше за всю свою історію стала і найбільше заробила олімпійських медалей на Олімпіаді у Ріо. Зі святом всіх і від нашого міста вам подарок.
конкретними подарунками нагороджуються почесні громадяни міста Балта. Ткач Петро Астафійович та Кольцов Борис Онисимович. Спеціального призначення Балта Юрій Рудковський. Шановні балтяни, шановні гості, шановний мер, я дякую за запрошення, для нас це вже гарна традиція. Дякую за підтримку моряків корабля Балта. Дякую за те, що ви є, за те, що ви йдете вперед, за те, що ви розвиваєтесь, за те, що ви надихаєте. Ми, в свою чергу, робимо все, щоб ви могли гордитись моряками, які носять горду назву міста Балта, і в Чорному морі, і далеко за її межами. Вас, ваших сім'ї, процвітання, достатку, миру. З днем народження, зі святом вас. Дякую. Всіх жителів нашого славного міста вітаю з таким славним ювілеєм. 490 років – це велика епоха, це великий шлях. І хочу всім побажати мирного неба над головою, міцного здоров'я, взаєморозуміння, терпіння, всіх земних благ, всього самого-самого найкращого. Нехай наші діти ростуть щасливими, здоровими, нехай наші батьки будуть захищеними. Ми повинні пам'ятати про те, що ми, українці, нація горда і незалежна. Святом рідна Балта! Вітаю наше місто з днем народження. Бажаю всім жителям міцного здоров'я, чистого неба, самого всього найкращого. Жити в мирі. Всім бажаю жити дружно, щасливо і всього самого найкращого всім балтянам і також їхнім гостям. Наше місто знане всюди. Ось тому на адресу іменинниці надійшов вітальний лист від Асоціації міст України. Шановна громада, шановний Сергію Сергійовичу, прийміть від імені Асоціації міст України щирі вітання з Днем міста. Бажаємо всім городянам щастя, добра, миру і злагоди. У цей день місто показує свою унікальність, здобутки та успіхи. Нехай це свято об'єднує владу і громаду у спільному прагненні до нових звершень і процвітання міста, як невід'ємної частини єдиної неподільної України. З повагою, виконавчий директор Асоціації міст України. Пісенний мій краю, любов моя вічна, тут пам'ять козацька і слава батьків. Так хочеться довше дивитися в вікна, вдивлятися в очі своїх земляків. З поклоном низьким я тобі побажаю українського щастя не втратити суть, хороших пісень і рясного врожаю. Лелеки ж побільше хай діток несуть. Ми раді сповістити, що наша велика балтська родина поповнилася новими громадянами. Сьогодні в Балті народилося троє малят. Два хлопчика і одна дівчинка. Синочків народили Римар Наталя Миколаївна та Пліжко Яна Миколаївна. Дочку народила Сауляк Марина Олександрівна. Але це ще не все. До кінця дня покращити демографічну ситуацію в Балті мають намір ще дві молоді мами. Нехай Господь зійшле дитині добру долю, і хай з небес охороняють янголятка. В душі хай квітне літо і не буде болю, нехай щасливим буде ваше немовлятко. Я хочу поздравить всех жителей Балты, всех жителей Балтского района с этим прекрасным праздником. Сегодня я имел честь присутствовать на дне рождения города и дне рождения района. Я хочу пожелать всем жителям всего самого наилучшего, крепкого здоровья, большого счастья, семейного благополучия и мирного неба над головой. Я хочу пожелать этому городу процветания. Мне будет очень приятно наблюдать, каким образом он будет развиваться. І це все буде відбуватися благодаря вам, кожному жителю цього міста. З праздником вас! Я хочу привітати перш за все всіх мешканців нашого славного міста Балта з великим святом. Все-таки 490 років – це существенна дата, якщо сказати на російській мові. Але відверто кажучи, навіть Боженько сьогодні змилувався над нами, тому що прогноз показував дощ, хмари і таке інше. Але свято відбулося.
при прекрасній погоді. Я хотів би побажати в першу чергу нашим людям, нашого міста миру, здоров'я, благодаті Божої і, звісно, всім добра, тому що без добра іди туди, іди сюди. Що ж наше касається наших працівників, вони теж були відмічені, тому що вони дійсно працюють один з самих великих колективів. Ми показували сьогодні свої моделі і, відверто кажучи, хотілося все-таки, щоб в Балті було більше нових робочих міст, щоб більш підприємств працювало сьогодні на благо нашого рідного міста. Дуже приємно, що до нас приїхали, привітали і польські друзі, і з інших країн світу, і депутатський корпус. Я впевнений, і ще раз це доказує, що Балта дійсно є нашою сєверною столицею Одеської області. Я впевнений, що так і відбудеться. Святом, наші дорогі! 7 жовтня – надзвичайно прекрасний день, особливо в житті нашого міста. Тому що наша Балта відзначає свій день народження. І як виявилося, що вона має надзвичайно поважний вік. А це історія, це традиції. І мені хочеться цього дня привітати всіх балтян, гостей нашого міста, святом. Побажати в першу чергу мира, добра, благополуччя. І, звичайно, щоб наше місто з кожним роком ставало все кращим. Щоб воно ставало заможнішим і процвітало. Зі святом вас, шановні балтяни! У нас сьогодні день народження. І, як завжди, не обійдеться він без смачного іменинного торту. Свічки на іменинному торті запалено, а святкування лише набирає обертів. І попереду на всіх чекають ще безліч розваг, музичні вітання, виступ групи «Дзідзьо» та святкова дискотека. Тож слідкуйте за ефіром і за нашими наступними передачами.